І йдемо на прорив з Маріуполя. У нас з 10 в живих осталось 5, всі тяжкі 300. І так я попав в полон. Був такий момент в полоні, коли ти готовий був померти. Як ви заїбаться? Можете мене просто застрелити, як вам буду радий, знаєш. А вони кажуть, ні, вдівай клемику, не буду. Током били? За уші, на соски, геніталії. Мене просто волосся дибом від цих історій, які ти розказуєш. Я думав, чи якось вибити окно, порізатися, вени, чи живот вскрити. І тут відбувається те, що ти дізнаєшся, що ти повертаєшся додому. До повномасштабки, коли я знаходився в цій країні крайній раз на цивільному житті, і коли я приїхав, це зовсім не та країна, яку я пам'ятаю. Чи є таке належна повага, належне ставлення від суспільства і держави до військовополонених? Коли я вже прийшов сюди, ми заговорили про поранення. І про нагороду, за поранення, або якесь подання за поранення. Мені сказали, що тобі нічого не положено. Тут я можу тільки звернутися прямо до президента, собі дозволю, тому що такі хлопці, як ти, вони мають мати винагороду за те, що вони пройшли і зробили для захисту нашої держави. Очі в очі з Марічкою. З вами Марічка Довбенко, і сьогодні ми зустрічаємось очі в очі з людиною, яку ви, напевно, ніколи не бачили, але я дуже хочу, щоб ви його побачили, українського героя, який захищав Маріуполь і 3 роки перебував в російському полоні. Валентин Гордієнко. Валентине, я тебе дуже рада сьогодні тут бачити. Дякую, мені дуже приємно. Друзі, з вас вподобайка нашому герою, і я запрошую вас підписуватись на мій канал. Я пропоную почати із такого невеличкого бліцу «Очі в очі», тому що очі ніколи не брешуть, навіть коли слова намагаються приховати істину. Давай спробуємо. Росіяни люди чи ні? Ні. Ні. Пройшовши все те, що ти пройшов, знаючи це зараз, чи пішов би ти служити в армії тоді? Так. Чи є в тебе образа на державу за все те, з чим ти зіткнувся? Так. Чи може Україна справитись з викликами, коли військові і військовополонені повернуться додому після завершення війни? Так. Валентине, ти рік вже як повернувся із полону. Мені складно уявити, що ти переживав, коли ти там був і вже, напевно, втрачав десь віру, що ти повернешся. Чи в тебе все ж таки залишалася ця віра, чи вже ні? Десь, щоб не забрехати, 2,5 роки, як ми вже пройшли полону, то я вже повністю зневірився, знаєте. Я вже повністю зневірився і змирився з тим, що буду до кінця війни в найкращому варіанті. А нам постійно ці ФСБшники казали, в 35-м году все закончится, только потом домой поедете, и то будете отстраивать Маріуполь, города. Да, І десь 2,5 роки до мене не приходило жодної, ніякої вісточки з дому, не листа, нічого, знаєш. І ми дивилися, приїжджали хлопці з других напрямків, мобілізовані. Вони сиділи по 9, по 10 місяців, по 11, деякі 4-5 місяців. І їх міняли, вони їхали додому, А ти бачиш, перша партія йде, друга, третя, проходить рік, 1,5, 2, а взагалі нічого не змінюється, найкраще в твою сторону. І вже змирився ти з тим, що просто буду существувати, знаєш, і чекати, поки мене поміняють. Ти змирився, і тут відбувається те, що ти дізнаєшся, що ти повертаєшся додому. Яка в тебе була перша думка, які в тебе були емоції, відчуття? Ти пам'ятаєш цей момент? Я не повірив. Взагалі, були ще такі, як етапи, да? От як із тюрми в тюрму перевозили хлопців, знаєш, і тут називають, фамілії. І там такі, я дивлюся по списку, що всі там 2000 плюс року народження, знаєш. І хлопці, більша половина з Маріуполя. Більша половина, це оборонці Маріуполя. У нас є, строять, кажуть, все, парні, зараз будемо їхати, знаєш. І ти такий,
Кудись, мабуть, на Росію чи на другий лагер. Нас як везли, було дивно, що нас не трогали, не били, типу, знаєш, і типу, вже тоді почала зарождатися, типу, і така ідея, така мисль, що, типу, додому. Та ні, типу, не вірю, знаєш. Потім, типу, у вас в ангарах якихось там зав'язаних, типу, тримають там літак, перший, другий літак. Ти відкриваєш очі, типу, на сірій зоні, знаєш, і ти в це до сих пор не віриш. Тебе вже приїжджають, зустрічають наші, там ці прапора, слава Україні, ти просто, ну, стоїш і не розумієш, що типу коїться. Ну, до тебе воно ніяк не доходить, тому що 3 роки вже за плечами, і ти не віриш, типу, взагалі в це. Перша лікарня, друга лікарня, неділя, друга неділя. Ти, ну, навіть боїшся заснути, щоб не проснутися, і типу, може це все був сон. Те, що я вдома, я, напевно, ну, до мене прийшло ще десь через місяць, як я був вдома, вже, знаєш, типу, от все, я вдома. Типу, я вже зрозумів, що я вдома, вже чуть-чуть розслабився, їсти почав нормально, не бистро. Ну, коротше, були свої явні признаки, типу, того, що я вже вдома. То, да. Десь місяць. Не просто було це навіть сприйняти, хоча це, здається, така, ну, радісна новина, що в дійсності це відбулося, але... Та взагалі, ну, типу, це було тяжко сприйняти, типу, перше тим, що коли заїхав на територію України. Перше, що я побачив, коли ми заїжджали на територію України, я побачив темки, міни, типу, знаєш, розбиті блокпости, типу, окопи, хлопці в броні, типу, знаєш, і воно так чуть-чуть пригнув, ну, як сказати, ти вже зрозумів, що не все так добре, як ти собі там думав, уявляв чи мріяв. Ти вже коли сюди приїжджаєш, типу, ти вже думаєш, бачиш ці тривоги постійні, типу, знаєш. То так, було, ну, трошки тяжко. Ну, просто коли от до повномасштабки, типу, коли я знаходився в цій країні крайній раз на цивільному житті, і коли я приїхав, це зовсім не та країна, яку я пам'ятаю. Що тебе найбільше так вразило? З доброго чи поганого? І з того, і з того. А коли саме? От коли ти повернувся і усвідомив, що це не та країна, яку ти бачив до полону. Те, що було добре, це коли ми їхали автобусом, і знаєш, що це люди, типу, з прапорами стоять там біля лікарні. Блін, це було круто. Тому що нам 3 роки, нам оце внушали, коротше, в голову вбивали, що ви нікому не потрібні, про вас всі забулися. Ви взагалі, типу, маріупольські будете сидіти, там, до 35-го года, типу, ну, не раніше, ви нікуди не поїдете. І це от ти, коли приїжджаєш, бачиш, як люди просто плачуть, радуються, тому що ти приїхав, ну, це було дуже-дуже круто. Типу, ну, це пробивало на великі-великі емоції. Там плакали, соплі, слюні. Це. Бач, такий зараз приємний момент, що я не знаю, як перейти до того моменту і повернутися, коли ти потрапив у полон в Маріуполі. Тому що я хочу, щоб ти про це розповів, як це відбулося. Як я потрапив у полон? Ми були на обороні Маріуполя. Були ми на обороні Маріуполя 48 днів. Повинен був бути з Маріуполя прорив з 9 на 10 квітня, якщо мені не зраджує пам'ять. Так. Але прорив не, як сказати, прорив, коротше, не вийшов. Тому що у нас на заводі, ну, я був на Ілліча до Азовсталі, типу, від моєї позиції, де саме, типу, держав напрямок, ну, ми з хлопцями, було до Азовсталі дуже-дуже далеко. Почнемо з цього. Тут нам приходить звістка, що з 9 на 10 буде прорив уночі. І, типу, що через саме мою позицію буде проїжджати, типу, колона. Буде проїжджати колона з нашою технікою, з людьми, з 300-ми, типу, знаєш, вони будуть прориватися саме через мою позицію. І ми такі, все круто, клас, типу, давайте будемо робити хоч щось, тому що вже БК на мінімум, їда на мінімум, води майже немає, світла немає, медикаментів немає. Була така команда, прозвучало, що 300-ця не можна, навіть легкий 300 – це вже потенціальний 200-й. І це хлопці розуміли, типу, знаєш. Були такі, типу, моменти, що хлопцям робили операції, відрізали кінцівки, ну, наживо, без світла, без якихось там наркозів чи ще щось. Типу, будеш терпіти, так будуть терпіти. І навіть я знаю ситуацію, от моєго знайомого, в нього немає правої руки, йому по плечо відрізали. Якби на той момент було світло, були б медицина, знаєш, не оця, що типу в польових умовах, а от іменно нормально, що можна було на ЕВАК пройти цю всю діагностику, він би залишився з рукою, типу. А йому на той час її просто відрізали і зашили, типу, знаєш. І це було так дуже-дуже багато випадків. Дуже багато хлопців без ніг, без рук пооставалося. Або там я бачив 300-х в лікарні, ну в Донецькій ми до цього дійдемо, які також там прилежали, ну типу десь 15-16 днів вони прилежали з кульовими пораненнями, знаєш, з переломаними тазами, типу. Там, де потрібно було ставити дренажі, їм не ставили, тому що не було змоги. Не було ні дренажів, не було світла, типу, знаєш, як підійти, подивитися, зробити те саме КТ чи МРТ, глянути, що де як саме.
Хлопці просто лежали, терпіли на мінімальних обезболах, таких типу як там ібупрофен, анальгін, тому що другого не було. Ну і хлопці лежали, терпіли. І оце ж повинен був прорив бути з 9 на 10 через мою позицію. Але прорив не вийшов, тому що нас слухали. І була така категорія людей, які на Ілліча нам тоді, типу, я знаю, що нам скинули старлінки, у нас був зв'язок, він появився. І була така категорія людей, оцих таких, типу, як зараз називають корзинки, типу, щось такого, то алло, мам, да, ми там скоро будемо прориватися, типу, це не можна було робити, тому що ворог вас слухав, типу, знаєш. І вони оце все, ми будемо прориватися, а коли, десь вечором, часов 8, типу, а може зранку, часа 3, типу, знаєш, типу, і це не одна людина. Готовий і так, розумів. вони нас слухали, вони це все чули, вели, тому що це, не по сигналу, це було там, як сказати, по вайберу. Знаєш, там, по інстаграму, типу, по всіх соцмережах, в яких можна було, типу, телефонувати. Алло, мам, дзвоню не з мобільного, бо немає зв'язку, дзвоню з телеграма, типу, все, ми там через 5 часов будемо прориватися, жди, скоро буду вдома. Ворог це чув. І коли вже, типу, прийшов момент самого прориву, почалась паніка, хаос. Я так і не зрозумів, чому. І колона просто 4 години стояла на зведених моторах і стояв дуже-дуже великий гул на весь Маріуполь. І десь о 2 годині ночі, вже 10 числа, о 2 годині ночі, вже почали по колоні працювати РСЗО, типу, знаєш, стволка, арта, типу, літаки почали літати. І ми зрозуміли, що прорив не виходить. І з 10 на 11 ми стояли на позиції, ми не знали, що робити. У нас залишилось дуже мало БК. Ворог спочатку брав нахрапом через мою позицію, знаєш, але потім вони просто не давали нам перепочити, просто була стрілкотня, ми стрілялися. Але вони обійшли, і виходить такого, що вони, типу, як Маріуполь, клином зайшли, типу, знаєш, почали прощупувати і пробивати. Тому що хлопці, які готувалися на прорив, дуже багато познімалися з позицій, там осталось по одній, по дві людини, типу, знаєш, там, де було 8 людей, там по одній, по дві осталось людини. І, тобто, вже в флангі, їх можна було пробити, приїхати. І русські почали всовуватись клином. І так вийшло, що хто зміг на Ілліча відійшов, хто зміг прорвався з Ілліча на Азовсталь. Від моєї позиції, це від самого виносу, край. Взагалі, у нас навіть техніки не було, а у пішому порядку ми б не дійшли. Що ви вирішили робити в цій ситуації? До нас виходить командування, моє ротне. Кажуть, типу, так, збираємося, у вас є 10 хвилин прийти на точку збору, ми приходимо. Хлопці, 30 хвилин, перекомплектовуємося і, типу, у вас є вибір. Питаємо, який? Ви можете піти на Ілліча і можете здатися, типу, полон добровільно. Як говорили тоді, я не знаю, що виходили на Залужного чи, типу, на Зеленського, типу, і що вони знали нашу ситуацію і сказали, так, хлопці, немає питань, ми, типу, розуміємо вашу ситуацію, любий ваш вибір ми, типу, приймемо, типу. І хлопці з Ілліча вже почали складати списки, викладали в інтернет, хто здається в полон добровільно. Це був перший варіант. Другий варіант нам сказали, ви можете прийняти останній бій, якщо маєте бажання, або самогубство, знаєш. І третій варіант, такий більш нереальний, це спробувати, типу, прорватися з боєм, там, з розвідкою, типу, якось, типу, прорватися, знаєш. І ми з моєю ротою, ми вирішуємо, типу, прориватися. Ми робимо, типу, ділимося на маленькі групи, там по 10, по 12, по 8 людей, і йдемо на прорив з Маріуполя. Ви обрали найважчий варіант? Та ми тоді в себе вірили, і зараз в себе віримо, типу, який полон, типу, ні. А помирати також ніхто не хотів. Ми з хлопцями проходимо близько 40 кілометрів. Ми йшли 3 дня, ми йшли, 3 доби ми йшли, вірніше, на 3-ю добу ми попали в засідку. У нас було 10 людей, у нас з 10 в живих осталось 5, всі тяжкі 300. У мене було 3 кульових поранення, це в коліно праве, під суглоб, сквозне, типу, в тазу. І мене одна була погана така куля зловив, це верх плити зайшло, типу, знаєш. Буває таке, що верх плити заходить, і по діагоналі мені печень порвало, типу, знаєш. І в мене буквально одразу відкрилась внутрішня кровотеча, але не сильно. В чому прикол? Тому що пуля за собою запекла канали. Вона нанесла ушкодження, типу, знаєш, але запекла канали. Це, напевно, врятувало тебе. Так, бо, типу, мог би просто стікти кров'ю. Потім нас, всі, хто вижили, оце 5 людей, це з моєї групи, я кажу про свою групу. Нас повезли в Нікольськ, якщо не помиляюсь, якось так. Там вже були ці орки, Донецька Народна Республіка, тварі. А мені кажуть, що я азовець,
І, да, типу, що я азовську до Ніку, я з морської піхоти. Ні, каже, ти азовець, каже, все, каже, ти, типу, в камеру, коротше, і там далі з тобою будемо бачити. Але ти був тяжкий, 300-й, тобі треба була медична допомога. Мені вкололи лідокаїн в м'яке місце і сказали, це вся твоя допомога. Я одну добу пробув там, на допросах, потім мене перевозять в Донецьк, типу, в УБОП. От там, коротше, мене ще добу тримають, і з УБОБа мене вже відправляють на лікарню, в Донецьк також, там, де мені роблять операцію, там, де мені, типу, нереально спасають життя. Робили мені операцію лікарі, які, типу, за Україну взагалі. Да, знаєш, там є люди, які за Україну, типу, лікарі, але, каже, в Україну нас не випускають, знаєш, от ми не можемо виїхати, лікарів не випускають, а в Росію, каже, ми не хочемо. І каже, да, і ми отако, каже, штопаємо, типу, наших хлопців, каже, ну, типу, рятуємо їм життя по максимуму. Я не вірю це почути, що там є люди, які ще підтримують Україну, але це дуже приємно. Я не вірив, там, коротше, я один, ну, не хочу, типу, розказувати це, там, знаєш, не хочу підставляти людей, але там була одна така жіночка похилого віку, вона така, коли нікого, ну, типу, робили там на один дослід, дивилися, що в мене там шлунку. І, типу, вона цих конвоїрів вигнала, сказала, що не я. І мені давай там на українській розмовляти, там українські пісні, коротше, співати. Ну, там 5 хвилин, але це було, ну, блін, я чуть, типу, не розплакався. Це було дуже-дуже приємно, знаєш. І зустрічалися такі люди, які в лікарні на українській з нею спілкувалися і підтримують Україну. Знаєш, тобі кажуть, хлопці, ви молодці, ви круті, ми за вами слідкували, типу, знаєш, і це було також досить приємно. То надія дійсності ще є, що, знаєш, що коли ми повернемо ці території, а я надіюсь, ми повернемо ці території, і ми все ж таки зможемо працювати з цими людьми. Я розумію, що це, напевно, радше виняток, ніж загальна практика. Там. Є люди, які, типу, хочуть, щоб Україна повернулася, є. Але, типу, на даний час це неможливо, знаєш. Але там є за кого поборотися, є. І як за території, і за людей, які нас чекають. Зробили мені операцію, 10 днів я пробув в лікарні, на 10-й день мене знімають крайні шви, типу, знаєш, і відправляють мене на Оленівку. На Оленівці я пробув десь неділі-дві, ну менше там, ну десь в районі 2 неділь. І приїжджає етап, і починають відбирати людей і везуть мене вже в тюрму, вже в ЛНР, в Суходольськ. Суходольська ІК-36, я ніколи не забуду. І оце в Суходольська ІК-36 я був всі 36 місяців, так вийшло. Тебе не відвезли до Росії. А як визначають того, хто залишається тут, а кого везуть до Росії? Ну, дивись, я вже на Суходольську колонію приїхав третім етапом я приїхав. Знаєш, було перші 2 етапи наших хлопців, я приїхав вже третім. У нас приїхав етап 300-х всіх, ну, тяжких, типу, знаєш. Хлопці казали, що їх перший етап приїхав приблизно 400 людей, чи там 350, я не пам'ятаю, з яких 156 на наступний день відправили в Росію. Але відбирали так, допустим, там оператори або, ну, оператори ПКМ, СПГ, АГС, снайпера, кулеметники, танкісти, типу артилеристи, і їх всіх, типу, відправляли в Росію. Штурмовики, звичайні, типу сержанти, ну, таке, типу, то вони залишалися. Офіцери були також, небагато, але, типу, були, залишалися також. Связісти залишалися, знаєш, такого, типу, плану. А от всі хлопці, які є там РСЗО, типу, арта, танки, то всіх відправляли на Росію. Наскільки я знаю, що їм, типу, їм нав'язували сроки непогані. Там 25+, там 22 роки, 28, типу, знаєш, такого. А в тебе яка посада була? Я стрілець-помічник гранатометника. Ти, напевно, в цей момент був радий, що в тебе була така посада. Я взагалі не розумів, що коїться, типу, знаєш. Я в лікарні, я пам'ятаю, що мене привезли, типу, пораненим. Це вже через 2 доби, я вже там єлі ходив. Мені роблять операцію, я відкриваю просто очі, і я закриваю, я не вірю, типу, я не хочу, типу, знаєш. Я знову відкриваю очі, дивлюся, типу, ну, реанімація. Стекляні ці всі двері, я такий дивлюся, я грязний лежу, піднімаю, типу, там пільонка така. Ну, живіт був чистий, знаєш, там, де живіт, там це все було чисте, типу. Але дивлюся, мене там трубки торчать з печені, дренажі, коротше, знаєш. І я знову закриваю очі і лежу хвилин 10, типу, я думаю, я не можу бути в полоні. Усвідомлення приходило Не довго? зразу. Усвідомлення прийшло, що це дійсно полон, знаєш, що це дійсно полон з всіма його прелістями, так сказати, знаєш, десь через місяця 2-2,5, типу. Ну, це до мене. Бо я спочатку погано ходив, знаєш,
Взагалі, я типу, мені не казали, що мене за поранення, що як там. Я більше був, моя голова була зайнята хлопцями, які вижили і де вони. Що в мене взагалі, які внутрішні цілі, типу, чи не цілі, типу, знаєш, такого. І взагалі де я, що, як я. А от уже перші допроси такі фізичні почали через 2 місяці. Як взагалі виглядало твоє перебування у полоні? Тебе там тримали закритим, заставляли працювати. Можеш описати, от, наприклад, один день полону? Графік військовополоненого? Звучить ужасно, але... О 5 ранку підйом, о 7:30 сніданок, о 8 шикування, потім час, типу, прийом їжі, знову обід, в 4 шикування, в 6 обід, ой, в 6 вечеря, у 8 шикування і відбій в 9. І з 9 до 5 ти не маєш права, типу, там, пересувати. Ну все, відбій, значить відбій, типу. Нельзя нарушати режим. Якщо нарушив режим, ти собі, типу, там влаштував каруселі на все життя, типу, знаєш. Ну, як неділю з тебе не злізуть точно. Ну, це так, по графіку. Потім були такі команди, які працюють. Хлопці, які працювали, знаєш. Я поранений пішов працювати на ДОЦ, ну, там, на програму. Чому? Тому що якщо ти працюєш, тебе не трогають. Тобто тебе не заставляють співати, марширувати, тебе не б'ють, типу, знаєш, з вас не знущаються, тому що ви працюєте. Ви працюєте із 6 ранку там, до 10 вечора, типу, знаєш, ви працюєте. Треба було почати з того, що я був не в камерному, типу, не в камері, а як на лагер, зона, типу, знаєш, там, де бараки, там, де можна вийти на вулицю. У нас там був провуличний дворик, там, типу, 70/30, плюс-мінус такого. І от коли адміністрації скучно, бо у них тривога, чим треба відпрацювати, поначалу це було там раз-два на тиждень, це вони просто залітають, типу, в масках, в бронежилетах, з палками, коротше, з собаками, типу, знаєш, і починають просто лупцювати. Типу, вас виганяють з бараку, щоб ви всі шикувалися, знаєш, і ви поки вибігаєте, вас лупцюють, поки ви шикуєтесь, вас лупцюють, типу, знаєш. Просто так, ні за що. Ну, да. Ну, як просто так? Ну, тому що ми прийшли на їхню землю вбивати їхніх младенців. Дуже смішно просто. Часа 3-4 вас б'ють, ви співаєте. Що співаєте? Ну, гімн Росії, типу. Ну, типу, знаєш, там, вам отако дають пісню, там, от, допустим, перша пісня, це і там гімн Росії, да? От вам дають, кажуть, так, ребята, нахуй, у вас 30 минут, щоб ви її знали, типу. І все, і не б'ють. А якби заспівати гімн України? Ні, ну все, п'єць. Було хтось, хто співав так? Гімн України, дивіться, у нас на лагері були за те, що ми розмовляємо на українській мові. Заборонено було спілкуватися на українській мові. Заборонено було українські пісні. Заборонено було взагалі згадувати щось українське, типу, а не дай Бог, типу, якась національна символіка, типу, герб, чи там жовто-синій колір якийсь, не дай Бог, когось був, щось такого. Я пам'ятаю, у нас була ситуація, коли ми місяць десь були в полоні, ну, перший місяць, і в нас один побратим, в нього було поранення, осколку, якщо не помиляюсь, але йому не дали нагальну допомогу. Знаєш, і його, типу, зразу, типу, на зону перекинули, на лагер. І в один із прекрасних моментів, коли їм було скучно, вони з нами займалися, знаєш, фізичні навантаження пішли, і в нього пішли осколки гуляти по крові. Типу, да, і він за цього загинув. Прям там. І коли його виносили, хтось із хлопців, типу, сказав, давайте віддамо шану, типу, герою, прикладемо коліно. От ми приклали коліно, і тоді прийшов начальник і каже, ви що, капі, ви де, типу, знаходитесь? І з того моменту, типу, 2-3 рази на тиждень, типу, почалося, що там забігали, нас кошмарили. Ну, тобто, дуже-дуже це все жорстоко було. А про український гімн, типу, це взагалі, типу, знаєш, тільки в думках і все. По-другому не можу. В думках співав, да, так. Десь спустя роки 1,5 чи 2 ми могли зібратися з хлопцями, своїм колективом, знаєш, і співати, типу, пісні на українській мові. Але тихо, щоб ніхто не чув. Були такі моменти, типу, співали. Відчуття патріотизму, любові до України, туги за Україною. Як воно в тебе за 3 роки? Я розумію, що воно було, бо ти кажеш, що співали ви ці пісні. Гризло дуже сильно те всередині, що ти тут сидиш, знаєш, да, питань немає, сиділи ми не солодко, типу, ну, але, типу, ми все одно хотіли дуже сильно рвалися в бій, типу, знаєш. Це перший рік точно, ми всі мріяли, як все, типу, зараз міняють, там, місяць, там, 1,5-2 реабілітації. Ну, там, знаєш, і все, типу, у військо, на свої старі посади, типу. Це все дуже сильно хотілося, тому що, ну, типу, ну, я не знаю, як, типу, можна, типу, не йти у військо на даний час, типу, знаєш.
От я пішов у військо, мені було там 19 років. Я пішов, тоді вже була війна, типу, але не повномасштабна. Я коли був у війську, типу, знаєш, вже ми бачили, що вже типу зараз буде повномасштабна. Я думав, типу, хлопчина 19 років, що зараз повномасштабна починається. Кожен типу чоловік іде, типу, стає, типу, бере зброю, йде воювати. Там окей, типу, перша волна мобілізації, друга, третя, але я думав, що це відчуття буде в кожного, типу, що він там повинен бути. Ти розчарований зараз, що велика кількість чоловіків не йдуть? Дуже. І знаю, що до нас приїжджали перші мобілізовані. До нас приїхали перші мобілізовані десь 15 березня, якраз на моє день народження, якщо не помиляюся, приїхали перші останні мобілізовані в Маріуполь. І приїхали, боже, мені на позицію приходять, так, свято, це тобі підпорядкування, типу, знаєш. Я дивлюся, а там, діди по 60 років, там, знаєш. Ні, були, типу, молоді чоловіки, там 35, 40, типу, знаєш. Мені там по 60, 58. Вони були дуже сильно мотивовані, знаєш, і на той час, коли я вспоминаю тих чоловіків, знаєш, я питаю, кажу, як ви тут взагалі опинилися, типу, Маріуполь, це одна із гарячих точок, типу, знаєш, чому ви не пішли кудись там в ТРО, в тил чи ще чомусь? Він каже, дивись, а це з Миколаївської області, з воєнкомату приїхали. Каже, ми отако приходимо в воєнкомат, те, що вони мені розказували, каже, дуже-дуже великі черги хлопців, типу, молодих, старих, юнаків, типу, знаєш, і всі хочуть воювати, типу, знаєш, але воєнкомати були і бригади укомплектовані на 120%, там, де хлопцям просто ставили воєнник, або казали, приходьте через місяць, типу. І каже, ми вже хотіли розходитися, каже, як вискакує один, каже, із ваших хлопців, типу, і каже, на Маріупольський напрямок, вірніше, в Маріуполь набираємо зараз, хто хоче, сідаємо, їдемо. Забрали чоловік 300 чи 400, каже, людей. Просто, каже, все, каже, на Маріуполь, каже, нам без черги видають, типу, мобілізаційні квитки, типу, чи листи, ставлять, і, каже, ми в чому хто були, сідаємо одразу в автобуси і їдемо. І вони там, типу, приїжджають в один населений пункт, получають форму, в другий получають зброю, в третій вони получають, типу, патрони, там, БК якесь мінімальне, приїжджають в Маріуполь, типу, без броні, без касок, типу, бо такого не було. Це ми вже там, потім... Вже по місті їм шевелили, типу, бронь, каску, в кого що було, типу, знаєш. І оце було круто. На цій ноті, типу, ми всі з хлопцями зависли, що, типу, круто, все, в Україні всі хочуть воювати, що є, типу, знаєш, люди йдуть. Але коли я приїхав, знаєш, те, що я побачив, типу, це піздець, типу. Типу, я не можу так, як, типу, там, здоровий бик, там, знаєш, 30-35 років. І він там сидить вдома, бо ще навчається на другого світу, типу, що получить. Це смішно для мене. В тебе були такі ситуації, що ти їм прямо в очі це казав? У мене були ситуації, як мені чоловіків 35 кажуть, ми оце працюємо, питають, типу, скільки ти років, це я вже був вдома? Я кажу, 24. Каже, типу, це ти скоро будеш, типу, призовного віку, типу, шукаєш собі роботу з броньою, і то не факт, що... вони не знали, що... І то, типу, не факт, що знайдеш, типу, знаєш. От, каже, ми, типу, можеш піти до нас, там, типу, зарплата маленька, але є броня, типу, знаєш. Я на них стою, дивлюся, так, у мужиків, типу, воно мені не потрібно, типу, знаєш. А чого, типу, що ти не боїшся, типу, там, герой, не герой. Та я кажу, мене КУБД вже з 20, типу, знаєш. Вони такі опій подзависли, типу, а що так, а як, типу. Та я кажу, отак, кажу. Ви тут кофе п'єте, а хлопчику там ригають, типу, знаєш. І все, типу, наспілкувалися. Я дуже сильно часто стикаюся з тим, що, типу, хлопці говорять, хлопці, там 30-35 років. То в мене сім'я, то в мене мама, то в мене ще, типу, щось, типу, знаєш. Боже, я знаю стільки, типу, хлопців, знаєш, іменно героїв, в яких теж сім'я, по двоє, по троє дітей, там, хворі батьки, типу, знаєш. Вони просто йдуть і роблять цю справу, тому що вони знають, навіщо це все. Я знаю хлопців, які могли вже більше не воювати, типу, знаєш, або по якихось причинах не йти у військо і навіть виїхати за кордон. Але вони у війську. Знаєш, я знаю хлопців, які без ноги, типу, образно, з ампутацією на протезах, але вони також у війську, типу, знаєш. Є такі, типу. І яких теж, типу, там, мами, папи, діти. Чим він відрізняється від нього? Чим він? Тим, що він навчається на другого світу, типу, їздить, таксує, кормить сім'ю, боже, це смішно просто для мене. До глядачів звернуся, щоб вони відкоментували і сказали, що вони думають з цього приводу, бо я тебе розумію, як тебе це болить. Я на даний час також не у війську, але, типу, я допомагаю хлопцям теж, як можу. Так, питань немає. Мене немає такого, типу, що, знаєш, я відкриваю ленту Інстаграм, дивлюсь перший збір, другий збір, третій збір, я там можу щось закидати. Але, типу, як сказати,
дай Бог, аби ця банка закрилася, типу, знаєш, назбирали певну суму. Але, як показує практика, вже на даний час таке не закривається. Я для себе знайшов вихід, я по-другому хлопцям допомагаю. Є волонтери різні, знаєш, які я допомагаю там сітками, там на зиму теплі речі, там грілки, екофло, ну, тобто різними, типу, те, що потрібно для війська, те, що потрібно було б мені, я таке саме рухаю хлопцям і на різні підрозділи, типу, розкидаю, знаєш, як тільки можу. А є люди, які просто сидять, він в Макдональдсі працює, закладку пішов, забрав, ховається десь. Помри з честю і все. Ти був готовий померти з честю? Да. Я взагалі був готовий померти. Ну, типу, це, як сказати. Коли проривався з Маріуполя, чи ти маєш на увазі? Та й взагалі, типу, знаєш, я коли підписував контракт, я знав, куди я йду, що я роблю. Я знав, що може бути плачевний ісход. Я знав, що в перший день можу загинути, в другий, в третій, в останній, типу. Я знав, куди я йду, типу, і я цього не боявся. Я більше боявся там сліпим остатися, або там якась без рук, без ніг, типу. Ну, це реально, типу, страшно. А от, допустим, померти, типу, Боже, в любого військового спитайте, типу, що, помирати не страшно, просто не хочеться, типу. Був такий момент в полоні, коли ти готовий був померти. Да. Можеш про нього розповісти? І я намагався зв'язатися з рідними, там через зека. Цей зек мене здав адміністрації за те, що я, типу, якось пробував домовитись, там за кошти, все туди, такого. І, типу, мене визвали. Спочатку на допрос дізнатися, що і як, а потім за те, що я не хотів правду розказувати. Мене десь неділі 2 чи 3, мене, типу, з вечора до ранку було побиття і тапік оце. Током били? Да. Той, хто знає, що таке тапік, той це зрозуміє. Там за уші, типу, там на соски, типу, геніталії, типу, знаєш. І це мало приємне відчуття. Я вже на другу неділю прийшов, вже під кінець другої неділі став. Я кажу, хлопці, я все. Вони кажуть, що, типу, блін, як ти знаєш, як ти з нами розмовляєш, давай на русском, кажу, ні. Я заїбався. Можете мене просто застрелити, я вам буду радий, типу, знаєш. А вони кажуть, ні, типу, вдівай клемику, не буду. Вдівай, ми тобі сказали, не буду, типу, знаєш. Побиття, клеми, типу, знаєш, і потім мене на барак вернули. І я оцю ніч лежу, вже не сплю, треба щось робити, типу, знаєш. Я думав, там, чи якось вибити окно, порізатися, вени, чи там живот вскрити, типу, знаєш. Щоб, відцепили, відстали, тому що вже реально, типу, не витримував? Звичайно, типу, це дуже-дуже тяжко. Одна справа, як ти, не знаю, десь в цивільному житті, чи ще десь, коли тебе б'ють, да, там тебе побили 30 хвилин, там десь хтось на тебе напав, чи якось драться, все, ти встав, пішов, спокійно. А там же ж такого немає, типу. Тебе якщо б'ють, так б'ють конкретно. Якщо током, типу, знаєш, є от, типу, реакція, що там, на уші наділи, знаєш, там проводки, воно тебе б'є, типу, ти їх можеш зірвати, типу, знаєш, там секунда, хвилина-дві тебе перерив, опять її нацепили, типу, заново. А буває таке, що там ти, типу, руки за спину наручниками, типу, сковують, і ти взагалі нічого не можеш зробити. Там падаєш на пол, б'єшся головою, типу, підлогу, щоб воно злити. Це піздець. Я не знаю, як це об'яснити. Що тобі допомогло все ж таки триматися і не вчинити самогубство? У мене була підтримка хлопців, це що, типу, побратимів. Це було одне з таких немало важливих, що там є, типу, знаєш, хлопці, з якими, які можна довіритися, поговорити, які підтримують, типу. Це реально, типу, допомагало. Тому що ти оце ж, коли ти, типу, катують, оце вся двіжуха, ти вже думаєш, 1,5 року, скільки можна. І ти вже просто не витримуєш, типу, знаєш. Але хлопці, типу, один одного, типу, підбадрюємо, допомагаємо, типу. Це реально, типу, круто. Є дуже-дуже тяжко тим, які в одиночці сидять, типу, знаєш, це просто нереально. От їх виводять на розтяжку до стінки, типу, з камери, там, провіряють образно, знаєш, і, там, поіменно, по фамілії, типу, знаєш. І ви ж не просто стоїте, типу, вас розтягують по максимуму, типу, вас там можуть бити ззаді, ви не бачите, типу, всім, руками, палками, ногами, це те, як вони розповідали. І собака ж, типу, ходить. І просто, що він якийсь момент, типу, не витримав, впав, знаєш, і собаку навіть ніхто не намагався стримувати, типу, вона просто йому відгризла, типу, там, піввуха, більше половину вуха, типу, просто відгризла. Знаю, опять же, типу, з хлопцями другими спілкувався, типу, там можуть, типу, зуби стачувати напільником, такого, типу, плану, знаєш, голодом, як сказати, типу, голодом морять. Вони, типу, читаються за пайку, от в мене знайомий сидів в камері, знаєш, йому давали, типу, там раз, 1 чи 2 прийоми їжі на день. Типу, їм дають просто, типу, на 2 тарілку води, там, де листок капусти, типу, плаває такого плану.
І багато хто не витримує, дуже багато хто. Я знаю особисто за там, де я перебував, в якому місці, у нас хлопці скривалися, у нас хлопці і вішатись, типу, питались, але не вийшло. У нас є один, типу, у нас є один такий випадок, що, типу, хлопець з... У нас були бараки, типу, 2 етажа, типу, знаєш, типу, 2-етажні. І вікна не відкривалися, вони відкривалися такі горизонтально, таке маленьке віконечко, типу, знаєш. І хлопчина пробув в полоні скільки, 4 чи 5 місяців, і він просто не змог витримувати, типу, знаєш. І тут просто ми задавалися дуже часто цим питанням, він, типу, ну, слабкий чи, типу, чи сильний, що наважився на це. І він виліз, виходить, це вікно, став на підвіконня, типу, з вулиці, знаєш, і просто головою вниз з 2-го етажа пригнув. Ну, там, типу, череп розкрився таке, знаєш, він пробув в комі там пару днів і, типу, загинув, знаєш. Кожен думає, як би він зробив, да? От як би він зробив, типу, будучи, що вже все, от не може витримувати, типу, знаєш. І це просто говориться про те, що от коли цей хлопчина випригнув, знаєш, ми вже на той час, ми вже були більше року, типу, в полоні. Він не з нами, він типу, мобілізований, на другому напрямку попав, типу, знаєш. І в нас вже, я ж кажу, от коли я вже 2,5 просидів, типу, там, ну, дуже часто такі думки, ну, все одно додому неізвісно коли. А терпіти ці всі, типу, знущання, типу, або те, що ти хочеш їсти, чи ще якісь прикол. Там, допустимо, макарони були, знаєш. От пайка сухих макарон 30 грам, типу, знаєш, розварених там 150 грам, типу, ну, блядь, боже. Ну, типу, діти малі там в садіку більше в рази їдять, чим, типу, ти здоровий, типу, чоловік, коротше, знаєш, і сидить на таку движуху. Це вас так годували, так? Да. Боже, ти знаєш, мене просто волосся дибом від цих історій, які ти Ну, розказуєш. типу, таких дуже багато, типу, знаєш, так само, як та Оленівка, типу, перший пункт дислокації, куди звезли, типу, з Маріуполя, типу, всіх. Скільки є історій з Оленівки? Я не попав, бо тому що я був на операції. Мене хлопці попали, типу, знаєш, вони розповідали, типу, от їх там привезли там щось більше, ніж 10 автобусів, забитих просто хлопців, от просто забитих, типу, хлопцями, знаєш. Як воно, типу, каже, проїсходило. Заїжджає, типу, перший автобус, знаєш, там стоїть теж локалка, типу, ти виходиш, те сразу, каже, б'ють, типу, там, ну, в обличчя, типу, чи в грудь, і кажуть, біжи, твар, типу, знаєш. І це хлопці приїхали, типу, вранці, ну, типу, там, о 8 ранку, якщо не помиляюсь, приїхали, знаєш. А як це приїхало, там щось 2800 людей, ну там дуже велике, типу, кількість було людей, типу, знаєш. І от просто спершу, типу, починають, і поки всіх не перебачили, типу, знаєш, вони не заспокоїлись. Перший вибігає, і ти не просто біжиш, що ти отримав тут в будку, там будку, ні, типу, ні. Коридор там, типу, живий коридор, там, тобто 30 людей, плюс-мінус, типу, знаєш, оцих дерев, типу, вони стоять, коротше, по 2 сторони. І просто хто з палками, хто з ремнями, кирпичами, та все летіло, типу, знаєш, просто все летіло. Цілу добу воно длилося, поки там не забили 1 чи 2 хлопців насмерть не забили, типу, знаєш, і ти сказав, та ні, типу, прекращайте, каже, типу, ну такого плану. Ну просто, типу, насмерть забивали, типу, людей. У мене є знайомий, типу, я йому там, ну, не суть. Він, типу, був механвод, коротше, наїхали на міну, йому там, типу, ноги, типу, було травмування ног. Там з п'ятками біда, там перебило, ну, тобто, що вони, типу, як поламалися. Він не міг ходити, типу, знаєш. Каже, я повз, каже, на четвереньках, каже, мене є типи ампутанти, та хують, всі сюди, типу. Типу, нікого не ділили, типу, знаєш. Хлопців, типу, прийняли, знаєш, і мене з лікарні через 10 днів привозять, але мене був автобус, ну, взагалі тяжких, типу, ну, там, типу, 300. Типу, ну, тут реально мені також перед хлопцями стидно, типу, що нас не трогали. Але ну, мене, ну, всіх були живі шви, типу, знаєш. Ось тільки зняли шви, там воно ще, типу, кров просачується, мене простиньою зав'язали, коротше, на Єленовку, типу, знаєш, такого плану там. То нас, ну, там, дали там по 2 чи по 3 ляща, типу, такого плану, знаєш, і все, типу, в барак. І хлопці питають, боже, ви як, типу, вижили нормально, ми їм розповідаємо, вони не вірять, типу, знаєш, нас кайбашили всіх, типу, сутки. Ти в бліці було питання, росіяни люди чи ні, ти сказав ні. І я думаю, що після цієї розповіді сумнівів немає. Зараз ти повернувся. Який в тебе зараз статус і ну, чи плануєш ти продовжувати шлях, кар'єру військового? Я зараз проходжу ВЛК на придатність, і після ВЛК, типу, я планую звільнитися. Я планую звільнитися і спробувати, типу, цивільне життя, типу, пожити, знаєш. Мені 25 років, а у мене, типу, не сім'ї, не якогось там бачення кар'єри, типу, сильного. В армію я завжди встигну, типу, повернутися, до своїх хлопців спів, ну, типу, повернутися, але вони мені, типу, всі кажуть, спробуй просто, ну, на цивільному.
Ти 25, ти 5 років, типу, армія, полон, типу, знаєш. Ну, поживи, подивися, як воно, що воно, типу. Тебе ніхто упрекати не буде, ти вже, ну, типу, що міг, ти зробив, багато кому що доказав, ти просто спробуй. Ти проходиш ВЛК і ти можеш зробити цей вибір сам, чи все ж таки для того, щоб ти перестав бути військовим, повернувся в цивільне життя, має бути визнаний, а тебе як непридатного? ВЛК я проходжу взагалі, типу, після полону, проходиш ВЛК повністю на придатність. Це якщо ти хочеш, не хочеш служити, типу, знаєш. Взагалі подивитися, що і як. Так як в мене були кульові поранення, я зобов'язаний був його пройти. І так як я хочу звільнюватися, я також його зобов'язаний пройти. Але якщо ти після полону і, типу, по ВЛК ти придатний, ти все одно можеш, типу, звільнитися, так як ти людина, яка, ну, перебувала в полоні, типу. Є стаття, по якій звільняють, і тебе не мають права мобілізувати. Тобто ти вже це рішення прийняв, що ти зараз повертаєшся до цивільного життя більше. Давай трошки поговоримо про цей весь шлях повернення, який ти пройшов за цей рік. Як відбувається оцей процес повернення? Можеш, будь ласка, розказати? Ну, якщо брати прямо з моменту обміну, от перша ваша локація, це перша ближайша обласна лікарня. І там ви здаєте аналізи на захворювання, кров здаєте, типу, знаєш, кому потрібна якась негайна медична допомога, вам її також надають. Вас там миють, бриють, передівають, типу, знаєш, видають телефони, коротше, що, ну, типу, можна вже позвонити до знайомих, до батьків, типу. І потім вас везуть в ваше місце дислокації, де будуть проходити реінкарнаційні дії. Типу, знаєш, там уже з нами працюють спецслужби, провіряють, там уже нам відновлюють документи, там є початкове таке більш детальне обстеження медичне, типу, знаєш. Це все у вас складається 21-30 днів, типу, знаєш, за вами дивляться. Ти сказав, що йде от на початку певна робота з спецслужбами, вас якось перевіряють на детекторі брехні, чи вас там не завербували росіяни, як це відбувається? Це вже якесь кіно, та ні, такого немає, типу. А як перевіряють, ну, чи ви наші, чи не наші досі? Ти як заходиш в кабінет, знаєш, також на спілкування, просте обичне спілкування, типу, з людиною. Ну, про тебе вже знають все. Повністю все, що ти робив. Де працював, не працював, як попав в полон, типу, знаєш. З вами спілкуються і вас просто питають: ти вербований? Ти кажеш ні. Тобі кажуть: добре, все, іди. Ну просто, ну, типу, вони за нами всіма слідкують. І за вами, і за мною, і за оператором теж, типу. Ну, бо того, що є багато історій, чекає людей, і ми знаємо, хто коригує вогонь і так далі. Тому це мусить відбуватися. Я ж кажу, що, типу, происходить, ну, праця, типу, про тебе вже все знають. Ну, нема чого скривати, нема чого боятися, типу, знаєш. Все цивілізовано, все адекватно, типу, знаєш, з вами нормально спілкуються. Взагалі, навіть ніякого натяка на силу немає, типу. Хто там що там не думав, типу, ну, цього всього немає. Просто спокійно все спілкуються, типу, знаєш, все. В будь-який момент, типу, вони можуть зателефонувати, скажуть, типу, надо явитись, що ви там, типу, підтвердили якусь двіжуху. Все, ми приїжджаємо. Так само ми можемо до них зателефонувати, поцікавити, що і як, типу, знаєш, там, або з документами ще щось такого плану, типу, або потрібна допомога, типу. Були такі моменти, що хлопці ловили, типу, якраз оцих, що коригують. У нас була ситуація, коротше, що, типу, хлопчина, ну, там десь прогулювався, знаєш, ну, в своєму місті. Мене підходить малознайома мені людина і починає щось розпитувати, ну, типу, за армії, за плена, потім числення, ну, і він каже, типу, я давай з ним спілкуватися. І, каже, витягнув з нього, каже, що він, типу, там, потім ці дані скидає, ну, коротше, такого, типу, плану, знаєш. Так само, типу, ну, спецслужби з нами не спілкуються, знаєш, ну, ти не вербований, да, типу, все круто. Але є, допустим, що, типу, Росія може там надавити через речах, там, допустим, угрожати твоїй сім'ї, типу, знаєш. Все, ти просто кажеш, ребята, така ситуація, мені угрожають, типу. Все, нема питань, типу, ми їм зараз все допоможемо, типу, будемо захищати. Ну, тобто, ідеш, ну, типу, говориш все яке, йдеш на співпрацю, вони тобі допомагають, типу, все. А як відбувається далі процес реабілітації? Я дуже багато читала перед нашим інтерв'ю, але краще хочу запитати тебе, наскільки ця система дійсності працює чи не працює? З чим ти безпосередньо сам зіткнувся, проходячи реабілітацію? Дивися, система працює, напевно, першу неділю, типу. Да, першу неділю це в цьому місці, де йде реінкарнація, там десь першу неділю працює ця система, типу. У вас
Ну просто от вам, ну блін, як проходиш комісію на ВЛК, вам дають листочки, вам дають медичні справи, типу там лор, хірург, травматолог, терапевт, ну і все, типу. І ти по них пішов, типу, знаєш. От ти прийшов до лора, лор подивився, там питає, контузії таке є, типу, знаєш, було, не було, як там уші. Ну ти кажеш, що типу, да, була контузія, там ну, типу, пишіть в ушах. Все, з захистом батьківщини зв'язано, наступний, типу, знаєш. Просто формально так. Да, типу, якихось великих досліджень таких, типу, немає. Допустимо, була контузія там 3 роки назад, да? Ми її не можемо ніяк, типу, затвердити тільки з моїх слів. Знаєш, так само, як моє поранення. От по моєму пораненню, типу, в мене було середньо тяжке, от лікування я потребував перший, ну, там взагалі, мабуть, лікування не потребував, просто щоб там печінку прочистити, типу, знаєш, і все, типу. Такого плану, типу, вже воно ж, ну, як сказати, за 3 роки, типу, якби то я вже вмер, а так і воно вже само заросло, типу, знаєш, такого плану. Що стосується самосоціалізації, знаєш, психічного плану військовослужбовця, типу, хлопця, отут є, типу, недоработочки, типу, знаєш. Бо ви, коли проходите ці дії реінкарнації, ну, місяць, да, назвемо місяць, вас потім ніхто не тримає. Ви маєте бажання, їдете додому, ну, типу, в частину, типу, і починаєте процес звільнення, можете далі служити, типу, і оце відпустка на 90 днів, типу, знаєш. Питань немає. Відпустка на 90 днів, збереження грошового забезпечення, це круто, я, ну, типу, не спорю. Але після місяця реінкарнації йти одразу відпустку на 90 днів, ну, типу, це не є правильно. Людину просто вирвали із стресової ситуації, дали їй 20 днів, типу, видохнути. Як видохнути? Ти ж, ну, ти теж там не відпочиваєш, ти там постійно якісь спілкування, лікарі, типу, знаєш, там на себе не так вже багато часу. І все, ти на 3 місяці ти повертаєш додому, і це дуже-дуже погано. Тому що ти починаєш їхати дах, ти не знаєш, що робити, хлопці починають пити, виживати, типу, знаєш, такого плану. Не знають, як все знайти в житті, типу, ну, такого плану. Це, ну, не можна робити. Краще ці 90 днів, щоб було обов'язково там в якихось реабілітаційних центрах. В нашій країні дуже багато реп-центрів, типу, які, типу, з радістю приймають військовополонених, типу, на сам, ну, процес реабілітації, типу. Оце було правильно. Що, типу, добровільно примусово, типу, знаєш, з можливістю там на вихідні там поїхати додому, але щоб ти був у реабілітаційному центрі, типу, на постійній основі, типу, знаєш, на стаціонарному лікуванні. Праця з психологами, типу, знаєш, там, якісь там, я не знаю, заходи з цивільними людьми, типу, знаєш, потихеньку вас виводять в люди, щоб в тебе був якийсь процес соціалізації. Тому що хлопці, коли приїжджають, і в них оце, типу, період реінкарнації, перша неділя карантину, їм не можна виходити за межі даного закладу, знаєш. Но коли приходить ця неділя карантину, і ти хочеш просто вийти в місто, ти виходиш і заходиш назад, бо ти боїшся. Ти боїшся машин, ти не знаєш, як правильно перейти дорогу, типу, знаєш. Ти не можеш зрозуміти, що на тебе всі дивляться, типу, знаєш, такого плану. Як правильно спілкуватися з людьми, а що їм взагалі казати, типу, а як правильно зробити покупку, типу, знаєш, такого плану. Це було у тебе? Да. Я отако перший раз вийшов за забор. Думаю, та ні, назад не був. Ну, я не знаю, ну, типу, ну, страшно, я не знав, що, типу, робиться. Потім на наступний день, типу, до мене приїхала мама, коротше, знаєш, там із сім'єю. Ну, я вже вийшов, через силу я вийшов до них, типу, все було круто. І в місті, якраз, де це проходилось, там була акція підтримки військовополонених. Це мені також, типу, душу зігрів. Ну, типу, ну, добре, круто. І так є. А от мене ось знайомого поміняли 5 лютого. Ось недавно, типу, відносно, знаєш. Він перший раз вийшов в міст, він перший раз вийшов, також зайшов, типу, він там пройшовся, кай буквально 100 метрів пройшовся, типу. Думаю, та ні, типу, ну щось не то, типу, вернувся назад. І на наступний день там до нього дружина приїжджала, він вийшов в місто і каже, я йду, каже, і працюють везде, каже, типу, генератори. Каже, я просто на кожний шорох поворачуюсь, каже, і, типу, я дивлюся на ці генератори, я дивлюся на людей, я в голові для себе, що мені хоче зробити, типу, боляче, типу, знаєш, ну, страх, каже, типу, ну, було дуже-дуже тяжко, типу, знаєш, є, ну, типу, воно стрьомно. І оце в цих стресових ситуаціях, знаєш, коли, типу, хлопці думають, так, поїду на 90 днів додому, типу, там адаптуюся, ну, типу, ну, ніхто так не виходить, типу, ребята. Людина може просто не виходити з хати, або, типу, там, для храбрості, я не знаю, пить, курить, типу, чи якось такого плану, типу. Вона просто може себе загубити. Краще, типу, щоб їх реабілітація проходила в реп-центрах,
які на цьому спеціалізуються, ну це реально найкращий хід буде. Піти в реабілітаційний центр військовополонений, він, в принципі, може, держава за це заплатить, але це має бути його власне бажання і це ініціатива, а не якийсь обов'язок. І ти прийняв сам це рішення Так, піти? я прийняв, перші пару місяців я лікувався, там печіночку, це мені чистили, типу, знаєш, деякі травми, кінезіотерапія, розробляти сустави, це все, типу, спинку підлікував. А далі, типу, я почав, по психіатрії я почав їхати. Реально, типу, їхав дах, типу, знаєш. Ти не спиш. Навіть в полоні я спав більше, типу, чим перші місяці 3 чи 4, типу, дома. Бо я не міг заснути, типу, знаєш. Я спав по 3-4 години, типу. Постійно якісь думки в голові, те просто голова розривається. І ти, типу, якийсь дивний. Коли ти на ліках, там, оце преабелін, там, залофт, коротше, лірика, це... То нормально, ти ходиш, улибаєшся, типу. А от, типу, я скільки їх пропив, якийсь час я їх пив, типу, знаєш, десь близько місяця. Ні, менше, ніж місяць. На початку тобі призначили, Ні, так? чуть-чуть далі, типу. Я їх пропив, а потім думаю, та ні, типу, я на них все життя їхати не буду. Це не здраво, типу, знаєш. І без ліків було тяжко, просто тяжко адаптуватися до суспільства. Це праця з психологами, потихеньку, типу, вони те в соціум виводили, знаєш, такого плану. І не тільки, типу, адаптуватися, типу, в суспільство, а й допомогти бачення майбутнього. Тому що дуже багато хто з хлопців, от у мене всі знайомі, і я в тому числі, ми не знаємо, що ми хочемо далі. Ми не бачимо, типу, далі ніякого життя, типу. В армію хочеться, але, типу, страшно із-за полону. Що, типу, ти розумієш, що другий раз ти туди не хочеш попадати, а тут ти не знаєш, що робити. Ким би ти себе хотів бачити у майбутньому і про що ти мрієш? Я хочу якось реалізуватися, типу, знаєш, але не знаю, в якому напрямку. Без образ. Я не хочу бути водієм метро, типу, знаєш, це не моє, я не хочу, типу. Чи йти в доставку я не хочу. От, допустим, я хочу там освоїти якісь там, типу, IT-технології, типу. А ти вже пробував десь, десь якусь співбесіду проходити чи щось таке було? Була в мене співбесіда, була в мене одна співбесіда, я хотів дуже, як сказати, зараз війна яка, зараз дрони, типу, літають, знаєш, і є виробництво дронів також, типу, і це, багато хто працює. І я якось дізнався про одне виробництво, так сказати, знаєш, і давай з ними, типу, спілкуватися. Бо вони шукали людину, типу, на процес, яку хотіли допомогти, шукали, коротше, толкову людину. Я з ними, це через знайомих, типу, ми зв'язалися, знаєш, і давай з ними спілкуватися. Мені не сильно, типу, імпонувало те, що вони мені пропонують. І я давай з ними просто спілкуватися. Кажу, Ніку, я хочу, якщо є можливість на другий процес. Він каже, да, є можливість, типу, знаєш, там, типу, бо мені предлагали пакувальника, я не хочу пакувальника. Що це, типу, стоїш пакуєш, я хочу якось розвиватися, дивитися. Каже, є там, типу, зборщики або пайщики. Я кажу, можна на той процес? Каже, можна, але ж, типу, ви не вмієте. Кажу, але ж коли ви навчаєте, типу, знаєш. Каже, да, типу, туди-сюди, знаєш, так, типу, якось жметься. Ми з ним, типу, давай спілкуватися, і вона мені, знаєш, так загалом каже, да що ти, типу, каже, хочеш? Каже, ти 25 років, 24, каже, ти з 20 в армії, каже, ти синдром ПТСР, типу, знаєш. Каже, як взагалі, каже, з тобою будуть, каже, цивільні, типу, працювати, і якщо ти нічого не вмієш, ти нічого не бачиш, типу, крім війни і полону. Це вони собі дозволили таке сказати? Так, да, я такий кажу, дякую, ми з вами не спілкувалися, типу. Має бути державний якийсь контроль в цьому плані, щоб коли ти після такої співбесіди прийшов, тобі сказали такі речі, ти міг повідомити там соціальним працівникам, службам, що це підприємство дозволяє собі так спілкуватися із військовими. Є велика помилка таке говорити, типу, знаєш, такого типу плану. Це, здається, як сказати, так, знаєш, правильно. Не ми за цим повинні слідкувати, типу, знаєш, і ми не повинні на це жалітися, там бігти державі, казати, чи ще комусь, типу, знаєш, і тут, як ти на інтерв'ю розказав, типу, що, так не гарно. Ні, це потрібно, щоб роботодавці, типу, знаєш, і держава за цим слідкувала, типу. Просто, розумієш, постійно тикать носом, типу, нічого не поміняється. Має бути діяти превентивна система, щоб такого взагалі не відбувалося. В тебе відбулася така комунікація із роботодавцем. А які складнощі в тебе були в комунікації просто із людьми, з цивільними людьми? Багато людей самі не знають, як правильно спілкуватися із військовополоненими. Чи міг би ти дати якісь поради тут? Взагалі, типу, не треба жаліти, взагалі ніяк. Типу,
Співчуття, якщо є якісь, ну не треба їх так прям сильно там проявляти чи ще щось, типу, знаєш, просто, ну ти знаєш цю людину, допустимо, мене знаєш, ну типу, образно, ти знаєш, де я був, типу. Ти, наприклад, в спілкуванні зі мною ти вже можеш, типу, розраховувати на те, що я там щось скажу, типу, чи не скажу, щось, типу, з полону чи з війни, і щоб я, типу, ти не лякалася, типу, знаєш. А просто за це можна промовчати, перевести тему, типу, знаєш, ну, обичне, типу, будь-яке спілкування. Все, типу, знаєш. А є такі люди, от, допустим, якби ми з тобою там не знали, ми почали, тим зав'язалося якесь спілкування, да, в спільній компанії або ще щось, типу, такого плану. І там ми спілкуємося, я кажу, та як військовий, ти така, о, а де ти був, типу, знаєш? Ну, сразу мінус, нельзя таке питати. А потім я кажу, був у полоні, така, блін, ого, боже, круто, о, ні, не круто, вибач мене, будь ласка, а розкажи, як там, що там, типу, знаєш? Ну, є такі люди, коли дізнаються, що ти був у полоні, вони відсіюються сразу, бо вони бояться, не знають, що сказати. А є такі люди, які, типу, навпаки, нав'язуються, типу, знаєш, там, типу, що допомагають, там, о, типу, да пошли кофе, поп'ємо, не кофе, як діла, типу, як справи, типу, знаєш, як тобі день, а що в полоні, що цікавого, типу. І це тобі некомфортно таке чути? Ні, ну, типу, ну, що є, ну, як сказати. Така надто увага, це занадто велика увага. Ну, не треба, типу, на цьому концентрувати увагу, типу, а, як в полоні, типу, знаєш. Ну, ми тільки що говорили, який сьогодні гарний день, як тебе справи, і такий, як в пліну. Та, типу, ну, круто, ну, знаєш, там, омар їмо, колбасу за сметаною, ну, хуєнно, типу. Ну, як людині розказати про те все, що там, типу, відбувалося? Ну, типу, боже, це, типу, неадекватне питання. Просто, якщо, ну, ви знаєте, ну, там, на майбутнє, все, є людина з полону, типу, хочете поспілкуватися, чи ще якась двіжуха, та, пожалуйста, типу, спілкуйтесь. Хочете допомогти, допомагайте. Тільки одне, типу, велике прохання. Бо якщо хочеш допомагати, бери цю людину просто від точки А до точки Б, веди і все, типу, знаєш. А нема так, о, блін, я тобі допоможу, коротше, типу, знаєш, починає накидає ті плани, типу, якісь, тебе все вже в голові, все по-другому міняється, і ця людина просто так, фух, на початку шляху злилася кудись, і ти думаєш, він мені забив голову своєю тупою фігньою, я вже свої моменти якісь вже передумав, переставив, і що типу робити далі, типу, знаєш, ну такого плану. А яке в тебе загалом відчуття? Чи є от таке належна повага, належне ставлення від суспільства і держави до військовополонених, які повернулися з полону? Ти в бліці відповів, що в тебе є, ну, певна образа на державу. На державу в мене є певна образа. У мене є, типу, середньо тяжке поранення, типу, знаєш. У мене є середньо, ну, типу, це, як сказати, середньо тяжке, це рахується, що воно середнє, типу, знаєш, але з тяжкою, типу, ступенью. Мене привели у Донецьку, знаєш, я там пройшов реабілітацію, типу, цю двіжуху. І коли я вже прийшов сюди, ми заговорили про поранення і про нагороду, типу, за поранення, або якесь подання за поранення, типу, знаєш. Мені сказали, типу, що тобі нічого не положено. Я питаю, як, типу, і чому мені нічого не положено, знаєш. Каже, тому що поранення було в 22-му році, типу, нема форми СТО, вона в Донецьку, і на нагороду те за поранення за 22-й рік, типу, 26-го ніхто подавати не буде. Через те, що нема документів, Да. а ці документи, як в полоні, можна отримати такі документи? Є, типу, явні ознаки, це, типу, шрами, рубці на тілі, типу, знаєш. І там, ну, вони є, тому що коли було перше, ну, не суть, вони, типу, є. Але все одно, воно, типу, не канає як документ, воно не підходить, типу, такого плану, знаєш, його. А я питаю, як, типу, я що просто так схватив поранення? Ну, ти зрозумій правильно, типу, знаєш. Ну, тут я можу тільки звернутися, я не знаю, прямо до президента собі дозволю, тому що такі хлопці, як ти, вони мають мати винагороду за те, що вони пройшли і зробили для захисту нашої держави. І папірець не вирішує це питання. І це не перший раз, типу, знаєш, що з несправедливістю, типу, сталкуємося. От в мене є хлопці, які вийшли з Маріуполя, знаєш, от вони не були в полоні, так, вони не були в полоні, але вони весь час вели бої в Маріуполі, вони за нього, типу, билися, і вони на службі були вже не перший рік, і навіть не другий, там, по 3-4 роки. По ітозі, що ми маємо, да? Хлопці, які, типу, зустріли війну, будучи в окопах, обороняли Маріуполь, вийшли з Маріуполя зі зброєю по-бойовому, все як полагається, типу, знаєш, в засобах захисту, які європейські, типу, тобто, такого плану. Їм просто дають по 1000 гривень в конвертах і 10 днів відпустки. І в чому прикол, що вже більшості хлопців вже просто немає. З цим треба якось, типу, боротися. Я сподіваюся, що цим інтерв'ю ми привернемо увагу
увагу і суспільства, і я знову ж таки кажу, прям верхівки держави, президента. Я думаю, він людина, яка часто буває на фронті, він не може залишати такі ситуації без уваги. Ми з тобою вже неодноразово вживала я справедливість, несправедливість. От коли ми зараз говоримо про завершення війни, воно здається ще таким далеким, але хочеться, щоб це було справедливе завершення війни. Чи віриш ти, що воно буде таким? І що для тебе, власне, було б справедливим завершенням війни? Коли почалась повномасштабна війна, типу, 24-го, да, типу, 23-го нам кажуть, що, типу, потрібно вимикнути мобільні телефони на позиціях, знаєш. Вимкнути, типу, усилитель зв'язку, типу, щоб не було ніякого пілінга. Все, ми, типу, повиключали телефони, типу, знаєш, сидим, коротше. О 2-й годині ночі, 24 числа, починає, типу, працювати град. Град, міномети починають так працювати і, ну, працюють кучно, типу, знаєш, і по всій лінії фронту, і насипають там по бліндажу, по наших позиціях, типу, знаєш. Ну, ми думали, як, ну, може вони там, як сказати, ну, було таке, що там перекидаються, типу, знаєш. Та ні, час, 2-3, знаєш, уже, типу, 4 ранку ми не спимо, бо б'ють, типу, дуже по позиції, по всій лінії, типу, б'ють. І в мене такий замкомандира каже, та ні, каже, щось тут не то. Включаю усілок, включаю телефон, а він так сидить напроти мене. Я кажу, старий, що там? Він такий, просто такі очі, типу, знаєш. Я кажу, Юра, типу, що случилось? Він такий каже, війна. Та я кажу, блядь, серйозно, кажу, ну ми тут просто так у окопах сидимо, знаєш. Він каже, та ні, війна, в смислі війна. І він просто повертає телефон, типу, знаєш, показує мені, я там побачив, ну він так просто ленту вернув, там Мрію, коротше, розбили, типу, знаєш, Суми, типу, Чернігів, коротше, з Білорусі у мене через, ну, я якраз живу, типу, мій до кордону з Білорусі, там 80 кілометрів. І ще через 10 хвилин дзвонять там, кодова фраза, типу, знаєш, типу, що все, типу, готуємося, типу, на бойові рубежі, на бойові позиції. Тобто вказівка вже у вас була вже після початку війни, після початку російського вторгнення вранці, до того вам просто сказав виключити весь зв'язок і ви не розуміли, що типу, буде знаєш, у вторгнення. нас зв'язок був це, типу, чисто тапік, типу, і все, більше не було ніяких засобів зв'язку. Ну, ми чули, типу, ворожу техніку, знаєш, літак пролітав над позиціями, що взагалі заборонено по всяким правилам, типу, знаєш. І ми, ну, ми розуміли, до чого це все ведеться, типу, знаєш. І хлопців з відпусток повизивали перед 24-м. І тут оце кажуть, виключайте зв'язь, типу, ну, наказ є наказ, але, типу, вже ми розуміємо, що щось не то, типу, дивимося. І отут питання, навіщо це все було, типу, от, типу, знаєш. Значить, розуміли, що буде це повномасштабне вторгнення. 24-го, 5 ранку вже почалися штурми, знаєш. Ми до 6 вечора ми були, типу, і потім ми почали потихеньку відкатувати. Знаєш, там лівий фланг впав, правий продавили, там у ребят, типу, 40 танків, коротше, їде, типу, знаєш, танковий напрямок. І ми потихеньку, типу, відкатувалися і докотились до Маріуполя. Бо вони наступали, того ви відкочувались, чи як? От перший рубіж, знаєш, де ми саме зустріли війну, розбили позиції, з яких можна було вести вогонь. Є, типу, друга лінія, на якій підготовлені позиції. Типу, знаєш, ви вступаєте на другу лінію. Типу, знаєш, на другу лінію також її вже, ну, вона просідає. Тому що паніка. Ну, знаєш, дуже-дуже велика паніка. У нас не вистачає війська, якщо не помиляюсь, на момент 22-го року у нас було там війська 270 тисяч, знаєш, контрактників. Типу, це, виходить, з усієї маси, ну, в кращому випадку це 100 тисяч бойових, з яких там 30 вже на бойових завданнях, ну, типу, вже на бойових, типу, цих. Позиціях. Да, на бойових позиціях. Останні в відпустках або на полігонах, типу. А країну продавлюють з 3 напрямків. Нема логістики, типу, незрозумілий хаос, типу. Дуже було багато, що, типу, свої між своїми стрілялися, бо не знали, хто куди їде, типу. Тобто те, що ми там стояли, тримали, типу, так, це ми тримали, була задача стримувати, як намога, типу, ну, довше і потихеньку, ну, типу, откатуватись, типу, знаєш, і, типу, відкотились ми в Марі. Ти почав про це розповідати, коли я тебе запитала про завершення війни справедливе і яким ти бачиш це справедливе завершення Да, я війни, щось до чуть-чуть. чого ти вів. Ні, цікаво, це дуже цікаві, до речі, деталі. Мені здається, багато хто їх не знає і не розуміє. Я дуже сильно хочу, щоб всі наші території нам повернулися. Але, типу, якщо і далі так буде йти військо, там, де хлопці вже морально і фізично вигорають, а тут ніхто не йде, типу, знаєш, то як ми можемо говорити, типу, про повернення, типу, територій, тоді, коли, ну, типу, немає ким навіть повертати.
Знаєш, ну як ми типу про це? Хлопці зараз, які типу у війську, які зараз в окопах або на виконанні бойових типу завдань, це типу красавчики, і їм дуже сильно пишаюсь, але вони вигорають, навіть морально, типу, знаєш, і це дуже-дуже сильно страшно. Вони вже навіть не бачать, за що вони воюють. Дуже багато хлопців приїжджає, каже, за що я тут воюю? Я кажу, за що там, типу, парні вмирають? Елементарно. Ми от, типу, з товаришами там гуляли, бо я зранку там виходили, типу, знаєш, там покричать хоч і щось там, 9 година ранку, типу. Ну, ніяка ж група не остановиться, вибачаю за мати. В військовому госпіталі так, питань немає, радіо, типу, ну там включається, знаєш, всі встають. В цивільному госпіталі ніхто не встає, знаєш, такого плану. Ну, типу, просто нема ніякої поваги до хлопців, які віддали своє життя, типу, за них. І ці люди будуть кричати, які, типу, не йдуть, не оставаються на хвилину, що нам треба вертати території, комнатні генерали. Оце я знаю, як було б лучше, ну, Пітер сидить, таксує, типу, ну, образно, знаєш, такого плану. Це питання справедливості, мені здається, знаєш, кожен його по-різному буде бачити, але чи буде якась справедливість і будуть її відчувати і українці, і безпосередньо люди, які захищали цю країну, тому що ти, враховуючи те, скільки ти пройшов кожен військовополонений і військовий, захищаючи цю країну, ви маєте мати справедливе ставлення до себе і справедливу винагороду як від суспільства, так і від держави. Дякую. Друзі, це була сьогодні така непроста, але важлива, на мою думку, розмова, тому що таких історій є насправді не одна і буде ще більше після завершення цієї війни. І ми маємо бути готові і зустрічати і віддячувати таким людям гідно. Діліться, будь ласка, своїми думками в коментарях. Дивіться очима, а слухайте серцем. І зустрінемось скоро знову очі в очі. А для цього не забудьте підписатися на канал. І я хочу подякувати за цю затишну локацію, гостинну каву, меблевій фабриці Баса. Баса – це простір для тих, хто розуміє, що стиль – це не про моду, а про спосіб життя. Посилання на Баса я залишу для вас в описі під цим відео. Очі в очі з Марічкою.